Вже шостий тиждень українці живуть в суцільному стресі. Війна увірвалася в мирне життя, зруйнувала плани та породила в українцях сильні негативні емоції, на які б здавалося, ми не здатні. Страх та паніка серед них. Як справлятися з тривогою, ми запитали у народних експертів. Я людина віруюча. Я читаю Біблію, я молюся, і щовечора в мене є таке вечірнє натхнення, біблійний текст, який я розповсюджую в соціальних мережах, в чаті, в вайбер-чатах, телеграм-чатах. І за відгуками люди набагато краще себе почуваються, коли вони читають або чують Слово Боже. Я стараюсь как-то більше, немножечко так прикручувати в голові, що все в прошлом, нужно жити настоящим і будущим. Якщо не, ну, как-то будемо прориватися. Ми ж українці всі. З першого дня у мене було два рецепти. Перший – це спілкування з моїми родичами, які знаходяться під Харковом, які знаходяться у Києві і в Херсоні. Тобто я була їх психологічних таким підтримкою для того, щоб давати їм можливість відчути, що вони не одні, що їх ніхто не закинув, що вони дійсно мені потрібні і вони потрібні нашій країні. Це перший був рецепт, тобто спілкування. А друга – це організація наших проєктів, тому що коли ти допомагаєш комусь, то, звичайно, це допомагає тобі. Я приходжу до театру і розважаю діточок, біженців. Ось тільки цим. Пару днів посиділа вдома, вдома починається стрес, коли читаєш дуже багато новостей, а коли приходиш, спілкуєшся з людьми, спілкуєшся зі своїми друзями, як-то і стресу менше становиться. Тому така волонтерська діяльність – це, мабуть, і є зняття якогось стресу. Моє щастя – це ребенок. Я оптимістично стараюсь бути веселою, благодаря тільки йому. Я намагаюся якось відволіктись на навчання або щось читаю, таким займаюся. Так як зараз війна, дуже важко справлятися з цим психологічним напруженням. Я багато читаю, постійно дивлюсь новини, намагаюся бути в курсі всіх подій і хоч чимось допомагати Україні у цей важкий час. Читаю, смотрю, ну я ділю віж, що все добре. Треба просто вірити в це, і що все буде добре, і війна скоро закінчиться.